Так, друзяки, всім привіт, всіх з прошедшими новими годами, Рождествами, що там у нас ще, коротше, з усіма праздниками, що попроходили, з усім, коротше, прошедшим. Тут прийшлось мені вже, мабуть, недільку чи півтори, як відкривати вікно. Ну, зараз ми сюди дійдемо. Давайте покажу поросят тих, яким буде у нас 18 січня буде 2 місяці, 60 днів від народження. Розкажу вам по поносам, по проносам. Дивіться, був у нас один день, якийсь трошки якби непонятний. Чого непонятний, в усіх поголовно, в один день начався понос. Прям в усіх поголовно. Заходьок. На дворі мінус 8 або мінус 9 мороз. Значить, один день. Нормально було, а під вечір в усіх поголовно понос. Ми що робити? Ну, коротше, думаємо, з утра будемо щось робити, щось колоть, ну, коротше, спасати ситуацію. А оказується, утром зайшли і ні в кого нічого не було. Не поносів, не де нічого. Того, що не знаю, що сработало, що в них іменно один вечір побув понос, і на другий день ні в кого немає. І все, і поносів, то більше ні в кого не було до цього і не було після цього. Я, в мене перший раз таке, що так вечором в усіх, типу як на ніч начався, а з утра вже нічого нема. Ну що, всі живі, здорові, по поносам розказав, особо такого, уже зараз скажу, нічого не було. І буржуйку підтопляємо, ну зараз не топимо, бо тут тепло, ну а після обід починаємо розтаплювати. Хтось сказав, покажи буржуйку, ну ось така буржуйка. Тут кладуться ще конфорки, як на звичайній печці. Здорова, менше. Отака вона. Це робив дід Саня. Сюди дрова, там піддувало, і все, що. А які ще обзори? То хтось писав, покажи обзор на буржуйку. Буржуйка непогана, робив вже тут 2 роки чи 3 роки, я вже не пам'ятаю, скільки років. Це поросята Манюніної. Всі їдять повноцінно стартовий корм. Так, да, 18 числа їм буде всім 60 днів. Ну, коротше, через 11 чи 12 днів. А так всі нормально. Там до мене приходив сусід, якщо ти дивишся, балакав за 2 поросят. Я то поросят не продаю, ну, думаю, сусіду не відкажу. А він просив там своєму знайомому. Так от, можеш приходити, забирати 2 поросят. Якщо дивишся, якщо ще треба. Якщо не треба, то не треба. Це таке діло, тут нема нічого. Може тоді треба було, а зараз вже не треба. Нічого страшного, не переживай. Я все розумію. Тобто, тут, ми б їх уже б туди перегнали, на щеліві, але там у нас не викачено, тому що не було нормальної погоди. Все время таке, або мороза небагато, а цілий день плюс. Ну, дивимося по прогнозу, вроді би там підуть мінус 8, мінус 10 далі. І потім, як буде така температура, визовемо ілосос, викачаємо і вже їх туди всіх перегонимо. А взагалі, зараз вважається по всім нашим сараям, там верхні щеля, зараз ми туди підемо, де свиноматки, і оцей самий важкий по трудозатратам. Тут постійно треба убирати. Зашкрібати, воду наливати, ну, то есть, це найважкий зараз сарай, де треба вбирати. Ну, в принципі, показав, пішли туди. Оце поросяти їдять стартовий корм. Стартовий корм, бо в мене всіх спрашують, чим ти кормиш. Стартовий корм елементарний. На 100 кг іде 20 кг соєвого шрота, соєвої макухи дробленої. 4 кг стартового премікса, все остальне – зернова група. Тобто, виходить, 76 зернової групи, що є. От у мене пшениця, ну, відходи. Тільки відходи. 76 відходів, 20
Соя 4 премікси. Оце стартовий корм. Оце я їх чим кормлю. Бо кожне відео одні ті самі вопроси. Пішли далі. Там один із свиноводів казав, мені вже потім передали позже трошки, що щільові поли, на його думку, є свої плюси і свої мінуси, як і везде. Ну це він каже для красного словця, а я 2 роки оце ходю і думаю, а які мінуси, не можу зрозуміти, плюсів знаю багато, а мінусів ні одного не знайшов у щільових полах. От іменно по мінусам ні одного. От там бачили маленькі поросятка, а там саме важко. Отут у свиноматок, ну так, не сильно важко, легко взагалі. Отут, де здорове поголов'я, зараз покажу. А ви кажіть, є свої плюси, ой, мінуси, скажете чи ні? Вік, заходь і палочкою їх відганяй. Давай я тут закрию. Вік, коли ми дивилися цим 5 місяців? 25 грудня оцим було 5 місяців. Оці, що раніше, ну, оці, що менше, на 1.5 місяця менші. На 1.5 місяця, да. Значить, цим, якщо цим було 5, то цим 4 місяці, а цим. Так цим вже буде 6. Ні, буде 25 січня, правильно? Буде 6. А їм тільки 5 місяців і виходить і 10 днів. 5 місяців і 10 днів. І от скажіть мені, пожалуйста, які тут мінуса? Якщо там кучка тих поросят, ми оттуда не відходимо. Відра, лопати, шкребки, все туди носимо, все туди тягаємо. Тут ось півсотні поголов'я, ходиш і дивишся, воду треба підключити, набрати раз у 5 днів і насипати утром у кормушки. Чи не треба? Ну і так же скажіть, попідростали вони чи ні, бо я їх так і не замічаю. Ну як замічаю, ось бачу, що більше 100 кілограм. Яка тут була в нас ситуація? Коротше, напевно, недільку назад, може трошки більше, я... Ого, диви який. Десь днів 10 назад я обнаружив, почали в мене кашлять поросята. От реально кашлять. Іменно оці, оці дуже кашляли. І почали кашлять свинки в третьому відділенні. Я не пойму, що таке, думаю, чи позвонить Біляловим з тіктока Юльки і Максиму узнати, що таке, ну якби почав задаватися вопросом, що щось не те. І не пойму чого, почали прям кашлюють і все, думаю, та ми ж їх глистогонили і кололи їм і вірміктін. Ну все ж нормально, не должно бути глистів, думаю, чого вони кашляють. А оказується, у мене сюди як заходиш, воно було Ташкент, ну там 20, 23, 24 градуса тепла. Тобто тепло, хорошо, но було дуже тяжовий воздух. Він був теплий, але дуже тяжовий. І я думаю, щось дуже тут жарко, і почав відкривати оце вікно середнє. У мене тут то нічого не зроблено. Ось отак завжди було відкрито до сьогоднішнього дня. Сьогодні просто мінус 8 чи мінус 9. Я чуть-чуть приоткрив. Ось прям тяне дуже. А сьогодні мінус здоровенький, то я чуть-чуть, щоб їм не сильно. І що ви думаєте? Почав відкривати вікно.
Тут Ташкент. 18, 19, 17 по-разному. І всі поголовно перестали кашлять. Ось зараз ми знімаємо відео. Ніхто із них не кашлянув ні разу. Раніше я знімав відео, хтось постійно кашляє. Я вже думаю, та що таке? Чи я вже і препарат там теж у Максима ще раніше заказав від легочних. Думаю, може легочне яке заболівання, може ще щось. А оказується, їм просто не вистачало кислорода. Так це у мене, прикиньте, у мене три витяжки шахти, нема конденсата, і все одно вони кашляли. Сухость, хорошо. А зараз, як відкрите вікно, приток. Все. Не бійтесь, всі свої. І виходить, що кашель повністю пропав. І помимо того, що пропав кашель, увеличилась поїдаємость корма. Вони почали більше їсти. І я навіть замітив за ці там, хай навіть 10 днів, що вони, ну, реально, Вік, согласись, що трошки пішли, да? Ще лучше пішли. Ось, дивіться, як розшатали перегородку. Русик, якщо дивишся, це ж ти робив, і думав, що воно нікуди не дінеться, бачиш, як що таке здорові свині? Вони розшатують, що хочеш. Тут треба робити нормально, або наскось різьбою прикрутити, або ну, щось будемо думати. Воно то нічого страшного, що шатається, ну просто. Ось, бачите, скільки ми тут знаходимося, ніхто не кашлянув. Там чихає, там чихне, але кашля немає. І увеличилась поїдаємость корма. Поїдаємость корма увеличилась процентів на, наверно, на 30. На 30, на 40, а так десь. Що я насипав утром оцим два здорових відра, ну кілограм по 12, в оцю клітку. А зараз насипаю три відра. Ну процентів на 30, на 40 увеличилось. Так само тут. І там трошки краще стали їсти. Ну там свинки, вони ж трошки хуже йдуть, чим кабанчики. Ну теж увеличилась поїдаємось. А увеличилась поїдаємось і йде хороший рост. Ось вам і так. Отакі в мене жубеля у 5 місяців. А це ось свинка. Оставимо тебе на свиноматку. Це як барашка. Коротше, отак, друзі. І от скажіть мені, пожалуйста, а там от розказують, що у щільових полах багато, ну, як свої мінуси. Які мінуси? От задати вопрос. От ти розказуєш людям, що свої мінуси. Які мінуси? Скажи конкретно, бо я ось два роки нічого не пойму, які мінуси. Хожу, радуюсь і не нарадуюсь, що не треба бігати зі шкрипками, тачками і убирати тут нічого. Тільки ходиш, наблюдаєш і утром насипаєш, і вечором. Ну це ж опять у мене так. А є люди, що в них бункерні кормушки взагалі раз у два, в три дня або в неділю насипають. Тому щільовий пол – одні плюси, мінусів немає. І в мене ширина пліти, длина пліти – 3 метри. Ось 3, а так 14 – це по внутрянки. По наружі 3,40 на 15, по-моєму. Що в мене внутрі 14,5, а по наружі 15, так. Да. Десь так. Ну які тут мінуси? Де вони? Які мінуси? Мінусів нема, тільки плюси. Оцю я шлангочку сюди підв'язав, бо почали її доставати. Стає на другого, треба її обрізати, укоротити. Ну, хай потім зроблю. Ну отак. Всі шахти відкриті. Потолок весь сухий, мухи літають. Та ну, воно видно, що конденсата немає. А вон грижовик ось воду п'є, бачите? Все, немає грижі, все нормально, росте повноцінною життю, як і всі. Диви, свинка, яка хороша. 5 свинок? Ну, ось раз,
два, три. Та то ми дивимося, що теж отсюда собі оставимо свиноматок. Отсюда оставимо свиноматок і оставимо свиноматок. Ну чого ти на нього заліз? І оттуда теж оставимо свиноматок собі. Ну, будемо міняти молодь, щоб була молодих оставляти на свиноматки. Коротше, отак, друзі. Так що я вам скажу, що хто планує для себе, навіть маленький, там, ну, ось як одна клеточка, ви тільки будете наслаждатися і радуватися. І не слухайте отих мега-свиноводів, в яких, звісно, немає щільових полів, бо вони так і кажуть, що свої мінуси. Мінусів немає, на самом деле їх немає. Тим більше, як отут зроблено, що машина під'їхала знаружи, вставила шлангу, викачала і поїхала. Ну це моє мнення, а там ваш уже своє. Мінус один, я вважаю, в цьому всьому, що треба тратити гроші і це все робити. А так більше нема. Бачите, стіни не пообгризали. Скільки мені писали, що стіни погризуть, ото що ти ото ялозиш по стінам, воно все вигризуть. Нічого не вигризли. А, ще казали, криша роз'їдеться, бо підпорок посередині нема. Бак упаде, як їх запустиш. Що ще? Позривають усі шланги. Ну, коротше, як обично, все позривають, повиривають, його розіпре, він упаде. Такого нічого не произошло. Пішли далі. Покажу, скільки вже зерна вони з'їли. Дай вийти. Де? Давай, я вийду. І бачите, все працює. Ось каліточка. Висока, от навіть. Я їм і так бувало відкривав, як тепло. Ну, воно, думаю, сквозняк понизу все одно ж тяне. То почав закривати, а думаю, яке вікно відкрити. Я хотів спочатку те відкрити вікно. А потім подумав, ні, відкрив, думаю, посередині, щоб іменно середина. І ось, бачите, отаким методом ось. Їм приток іде, це зараз мороз просто. А як ось, до цього було відкрито більше і хватало, отлично було. Так що не слухайте нікого, мінусів у щілях тільки один – це затрата грошей. От тепер дивіться, скільки ви не бачили відео в ангарі. Я вам покажу, скільки пішло зерна. Уже по ангару гулять можна. Оця куча, що ми її беремо, бачите вже скільки її немає, я туди прицеп поставив. Зараз будемо робити ящик і, ну не зараз прям робити, я взагалі планую робити ящик і оцю всю кучаку використовувати в першу чергу. Це хуже відходи і ті вже в мене виросли, що я вам тільки що показував, і всім їм. Оце все скормить там за скільки-то місяців, щоб все з'їли хужіше, бо вони вже здорові. А це, що хороше, потім. Також у нас надроблено 4 бега вже перебиті. Це просто, що було. І 6 тонн ячменя стоїть у бегах, накрите тентом. Я до нього навіть і не етот. От ми кормимо чисто пшениця. А це треба, ну потім, я думаю, дійдемо до цього. Взагалі б желательно все скормити, щоб не було ні жучків, ні павучків, ні де нічого. Ось у мене на ящик стоїть один листок USB. Це я брав зразу, планував на ящик зробити, щоб це зробити у цей ящик. Боря! Що ви там розборки устраюєте? Ну і також по ангару. Бетонну залівку не порвало, не потріскалось, не де нічого, не впав, не ліг і так далі. Все стоїть і все просто радує моє серце. І, кстати,
Я вже казав і ще раз скажу, тому що ми убираємо зараз пшеницю із бетона. Пшениця просто на бетоні лежить. Все сухе, просто сухе. Нема ніякої сирості. Ось навіть бігбеги ми там вже опустошили не один. Бігбег внизу, немає сирості. Якщо бетон залитий на пленку, сирості немає. І навіть не переживайте, висипайте ви з машини, навіть не бійтеся. Коротше, отак. А так все працює. Нічого сюди не задуває. Сніг, я маю в виду, не задуває. Ну, я не бачу, по крайній мірі. Конденсата теж особо не бачив. І не тече ніде нічого. Як сильний вітер, то болтає тент. Отой уголочок, де ми ходимо. Ну, це таке. Це якби тент теж ж времянка, а так будемо робити ворота. Ну, а взагалі, бачите, прошлу зиму ми його ще строїли, Давік? Оце время ми, по-моєму, і ферми витягували, да? Ферми витягували Віка, я і Богдан, втрьох. Ми з Богданом лазили по стінам, оці ж всі були прикручені, на плечах витягували по одній стороні ферми. Тут, там, і отак. А Віки вірьовку через бруси вона держала натяжку, як ми зафіксували, підняли, і вона вже держала натяжку. Потім і на другу сторону, і так по чуть-чуть. Так, да, в лютому місяці, да, виходить, год прийшов. Крутили, ще нема года, крутили з Вікою стіни, я пам'ятаю. Оцю ми відео знімали, оцю. Ну, то є так, потихеньку самі зробили. І ми не кажемо, що ангар є свої мінуса, а є свої плюса. Ангар, так само, як і щеля, одні плюса. Не тягаш на горбу, нічого не робиш, ну, машина висипала і все. І ти ходиш, взяв, що тобі треба, і йди дроби, чи там тачку нагрузив, і йди дроби. А взагалі буде кормова лінія стояти, я все одно її поставлю. Що просто в кучу, береш з кучі, воно дробе, вакуумом втягує, також у змішувач, там на віса, нажав кнопку, все змішало. Я ще колись сказав, я ж так дивився теж свиноводів, в кого стаж 5-10 год і більше. І там розказували вони 10 год стажа, я там такий пересякий. Я подивився і сам починав. Я для себе якби зробив такий вивод, що я не хочу так само бути через 10 год, як цей свиновод. Я не кажу, що хтось, ну, к примеру, щоб нікого не обідати. Я подивився, що я так не хочу горбатися. Я ж подивився, що в основному все на горбу. По-любому, думаю, треба ангар, бо кожен сезон, я ж бачу, всі на горбах тягають. І я сам тягав на горбах. Поэтому хоч не хоч, я зробив своїми силами потихеньку самі ангар. Так само прийшло время, зробив маленький щільовий пол. Потім вже, як трошки набрав обертів, здоровий щільовий пол. Мені кажуть, ти свиноматком зроби, там свиноматок нічого, там убирати дуже мало, вони на нормі, там їм і смисла нема робити. І багато ж людей мене дивляться, і перві ролики мої дивляться, як я тільки починав ще 5 год назад, як воно нічого не було, і як я постепенно. Просто якщо є желання, то і я вважаю, примір треба брати з тих людей, хто розвивається, а не все так, як і було вже 5 год. Ви дивитесь, а все як було 5 років, так і є. Значить, там розвиття нема. Це моє мнення. Ви не осуждайте, просто я кажу, що приклад беріть з того, де йде розвиття. Це я так підказую вам. Бо я ще колись сказав одного там, дивився, і я собі сказав, я не хочу бути через 10 років, як він. Без змінень усе. От, перше, що ми зробили, маленьке, воно було, ми позривали дерев'яні клітки. Бачите, свиней немає, і потолок зразу страдати почав. От, це перше, що ми зробили, ми поняли, це ми не строїли. Ми просто убрали дерев'яні клітки, тут були
Дерев'яні поли все убрали, вичистили землю, викопали землю, зробили глибину 60 сантиметрів. Ну, там в основному-то всі, хто знає, той знає. А так, і провірили цей щільовий пол, що він дійсно, ну, нічого робити тут. Зайшов, насипав і пішов. І потім вже почали той. І я кажу, хто зробив цей ще вже 2 роки, як він робить, той, що тільки одні плюса. Ось, старий сарай був, дерев'яні клітки. Купив, по-моєму, 16 пліт. Я вже не пам'ятаю, скільки тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, 18. 9,9 пліт у мене лежить. 18 пліт купив двохметрових, зробив, все, красота. Я думав, на цьому і останавлюється хвата, а воно мене ще далі потягнуло. Я ж той хотів переробити, що в мене старенький був, так само. Ну, Віка каже, давай старий уберемо і зробимо нормальний новий. І ото ми потихоньку зробили так. А так тут теж витяжка, і бачите, мокре, бо тут нема нікого. Ну, воно витягує відсюди. Тут, а зато тепер душогубки нема. Раніше в нас тут була душогубка. Ми ж це вікно й вирізали, і за цієї душогубки, де малі поросята, немає. Ну, тут запустимо і сюди запустимо цих, а вікно закриємо там. Тут буде отлично. Викачувати тут треба. Ну, хай викачаємо. Коротше, отак. Ну, а тепер пішли в мастерську. Так, друзяки, і по мастерській. Що я тут зробив? Провів світ, зробив розетки. На дворі мінусяка, в мене буржуйки. Ой, аж не підійдеш. Зараз двері закрию, бо так відкриваю, бо жарко буває. Отсюди й виходить мені не хочеться. Значить, як я все зробив? На столи, ті, що Віка шторки повісила, я поцепив, щоб, як роблю стопорищами, пилі не було, туди не летіло. Пиль не летить, тільки там он залітає, там треба ще 2 маленьких повісити шторочки. По витяжки мені писали. Стас, витяжка витягує, витягувала витяжка, я утром заходжу, прохладненько було. Зроби щось, зробив я отакого макара. А так, крючочок. І отак от витяжка. Витяжка витягує, я її включаю. І якщо нічого не відкрито, допустим, вікно те, або вікно те не відкрите, витягує. Ось отсюди всмактує трубу, і отак з дверей прям іде дим. А так, ну, ось зараз двері приоткрию, ви побачите, як вона більше почне крутитися. Ось я відкриваю двері, і все, і приток пішов воздуха, і вона навіть сама по собі не включена, зараз набирає оборотів. І так все більше, більше, більше. Це вона не включена. Якщо я її включаю, взагалі тяга така. І з-за цього я зрозумів, що в мене в сараї витяжки, вони повноцінно не працюють, бо притока нема. І от уже я зробив приток, і свинки перестали кашляти, і краще почали їсти. І в сараї стало ще комфортніше. Двері закриємо, щоб не так холодно було. Також я зробив тут розетку для чайника і для мого гріндера. Це я сюди включаю гріндер. Цю розетку я зробив, як на гріндеру роблю, і тут щось там клею, щось тут, щоб в мене був тут світ. Отак. І теж сюди гріндера достає розетка. І тут я зробив розетку, зарядка акумуляторів на шуруповерт. Це я зробив, сьогодні поїде на відправку. Людина заказала, ну там я так поняв, не тільки собі, 2 топора. Ось ці 2 поїдуть. І оці ножі, 4 штуки. Ну а мені зараз треба займатися топорами. Це Рустам приніс ніж точить вчора.
Стас наточить нож. Отакий у нього ножик ручної роботи. Зараз будемо точити. Так же, дядь Саня вчора приносив ножниці, точив, і ніж йому наточив. І зараз набираюся опиту точити сверла, бо саме удобно це на ньому точити сверла. Ножниці взагалі бомба точити на ньому. І ножі любі просто виводиш в ідеал. Ну, зараз я вам покажу. Принесу ніж, яким я кабана шкребу, як обпалюю, там убитий у шатані, і покажу, як я його наточу. Ну, а так я все зробив. Комфорт, Ташкент, і все супер. Тут на тисках роблю, сюди тиски ще поставлю, просто не ставив. Ленти в мене висять тут, а ще полочок немає. І тут я хочу ж зробити всі свої сокири, які я роблю, їх багато різних, там і для дров, і маленькі, і для кухні, просто нема времени все показувати. Тож повісю, щоб видно було, що я роблю, чим займаюся. Також ось в мене в проєкті ці. Зараз ними теж треба зайнятися. Вчора дядь Саня їх полірував, тер. Завтра прийде, буде дотирати. Ну, коротше, так. Зараз покажу, як я затачую ножі. У мене, кстати, більше пішов процес швидше по сокирам. Це просто непередаваємо. Тоже зараз покажу, як все точив. Ну, кому цікаво, додивитись вже до кінця. І просто на ньому супер точить ножі, ножниці, сверла. І сокири — це просто легко. Здорові мої сокири для м'яса. Теж воно облегчило мені задачу дуже. Так що ще раз спасибо нашим підписникам, а іменно одному, за такий, ну, шикарний подарунок. Ще раз кажу дякую. Зараз все покажу, як я точу ножі. Жаркенько тут. Бачите, я роздіваю шапку, зняв куртку. Ну, тут як тепліше, ніж в хаті. Ну, як сильно, звісно, жарко буває, не розчитаєш, дров більше кинеш. І этот. Так же часи я тут повісив. Як сильно, то я тоді відкриваю просто вікно. Отак. Опа. І все. І воно теж зараз витяжка більше починає витягувати, і вікно свіжий воздух підходить. Ну, а як тут апеляка, то я просто її включаю. Тоді взагалі витягує хорошо. На гриндель я поставив відро з водою внизу, вся іскра летить туди. Ну, тобто, поки так роблю. Бачите, хотів майстерню собі. Зробив же ж. Все, мені вистачає. Ну, ще тут такої, що немає, я поприносю. Ну, хай то не все зразу. І світ у мене тепер тут є більше. Ну, комфортно стало робити. Оце чим я займався, іменно там на Новий год всі ж гуляли там туди-сюди. Я з першого числа, як зайшов сюди і почав усе робити, ТСЕ для гриндера ж прикрутив, гриндер зробив, ага, думаю, де мені розетку, де повісить той ящик, все це поробив, де мені треба світ. Купив патрони, купив лампочки, купив проводку, все зробив. У мене ж тут був, от. Отак, опа, все зробив, запитав от щочика, туди просверлив, там коробку зробив, коробку йде і з коробки на щочик. Це всі розетки, лампи, а цей світ йде ось від цього тумблера. Ну, просто красота. Робиш, ну, робиш і, знаєте як, робиш, любиш свою роботу і робиш, і наслаждаєшся. А це буду дзвонити. Повзнавав, які ленти мені більше підходять, які мені понравились, і буду дозаказувати. Там ще хочу додати пару штук. Коротше, так. Зараз все покажу. Так, ось дивіться. Ось я взяв ножик, ну яким шкребу, як опалюю, шерсть обганяю. Ось напильник. Туплю спеціально.
просто покажу вам. Ну, ну не ріже. Покажу, як я точу нож. Зараз подивитесь. Як хорошо на ньому точити іменно ножі. Та все, не іменно ножі. Ну і в даному случаї то показую ніж, а потім покажу. Просто я ж сам ще тільки учусь, як тут, а що. Я одягаю взагалі, як сам роблю. Ну от я вожу перед собою там кілька своїх топорів, якщо точу. Одягаю маску. І точу. Ну це нож, тут сильно пилі не буде, стружки не буде. Так що. Обороти максимальні. Тут саме головне не спішити і приловчитися, як удобно. Пєшка тут не треба. І давити не треба. Все легенько проходить. Тут не на... і не нагрівається метал. Якщо не давить, воно метал не нагрівається, не до нічого. Просто я, як, ну, воно ж поки руку набив, інтересно ж було. Займався, ножів куча старих валялося, то там, то там, то там. Я всі до такого ідеала подоводив, що я сам в шокі був. Це не оті, там рекламують оті заточечки, ну, оті бздюшки, то все, ну, не серйозно. То все не то. Тут треба регулювати оборотів, тут треба заміна лент. І то, взагалі, по-правильному, 4 ленти треба. Ну, це я вам зараз тільки на двох покажу. Збираємо обороти. 50 я роблю 30. Все, оце.
Тут я снимав ровний градус, а тут делаю спеціально чуть-чуть лінзой. Саму ріжучу кромку, щоб була трохи лінзою. Вона не так тоді сідає. Ну, а ви вже там собі як хочете. Я так показую просто, як я ділаю. Ну, я думаю, хватить. Ну, ще давайте поставимо 15 оборотів, щоб уже наверняка. Давайте 17,7. Щоб уже до зеркала вивести. Хоча до зеркала обживательно тисячну, двохтисячну. У мене це 600-та лента. Ну, я закажу потім йому тисячну, двохтисячну. Алексею закажу. Ой, ой. Раз. І два. Раз. І два. На цьому, я думаю, будемо закінчувати. І гратися. Дивіться, що в нас вийшло. Ну, правда, він такий. Отак усе вийшло. Бачите, равномірна заточка, равномірний градус. З двох сторін, виведений в лінзу. Пробуємо. Самому інтересно. А, тут двойна чи тройна. Ну, я думаю, ви все самі побачили. Любий ніж, любий, який я знайшов, старий валявся. Ну, знаєте, як кажуть, старий валяється, то нікуди його вже этот. Мені стало так інтересно, я почав набивати руку. І, ну, і результатом я був шокірований. Наскільки воно, я ж вам кажу, це не оті заточки, що ото ми бачимо рекламки, який станочок, це не те. Тут треба заміна самих лент, і то це неправильно. Якщо я почну з більш крупніший, потім 200, 240, 200, потім піде там 800, 400, менше, а потім вже 600, 1000 і 2000, то буде ідеал. У мене ще просто їх навіть таких нема. Ось мій старий нож, що я обдирав шерсть, як опалю, жих-жих він. І плюс я додав ще напільник, щоб напільником його спеціально затупити. Так же само з топорами, у мене виходить дуже-дуже хорошо. І здоровими, і, ну, любими. Ось топор колун, це, кстати, нержавейка. І все так виходить, просто не нарадуйся. Ну, я просто я в цей ролик не буду вже вкидувати, як я сокири. Я зараз просто сокири буду точити. Поставлю штук 3-5, щоб їх наготовити, чорнову заточку. Потім виведу в лінзу, опять же, поліровка. І, ну, хай то вже потім буде. А так буду потихоньку показувати, що сам. Бо я сам, в мене зараз сама головна ціль – це ножи я вже поняв, ножниці теж примірно поняв, тільки осталось руку ще піднабити. І тепер осталось, саме головне, свірла. Свірла, а потім вже доберусь до м'ясорубки. До ножа м'ясорубок, до решета м'ясорубки, чи сито, як воно називається, ножик, то і все таке все. Так що так. Ну, а це ж Рустама ніж, трошки по-другому буду. Хочу його спочатку зачистити.
тут попідравнюють, бо він хоче йому биків убирати. І він мені об'ясняв, що йому треба тут хорошо заточити. І з другої сторони оця часть сантиметрів 6-7 треба теж заточити, щоб був гострий. Бо він якось там вену, ну то вже він мені розказував. Коротше, треба з другої сторони теж, щоб гострий був отут. І він його почав щось з болгаркою. Ну, з болгарки я бачу, що вже почав пішла, побіжав ось по металу, тобто відпуск металу пройшов. Ну, коротше, сам зарівняю, затуплю. Ну, це не спіша, це без відео. Мені треба бути спокійним, без відео я все зроблю. І буде теж так само різати соломку із газет. Ну, а це я вам показав, як ми ось простий ножик затупили і заточили. Так що то так. Всім спасибо за вашу увагу. Підняв, обняв, з праздниками, з прошедшими, всіх вас поздравив. Ну що, не розслабляйте батони. Новий 2024 год, так само, іще більше всі працюємо. Пока!